Саш, доброго дня по твоїм часом і вітаємо так, тебе зі святом. Вас. А ну скажи, давай зізнавайся по секрету, чи провіз з собою, чи є десь там у тебе шматочок українського сальця? Ну, ви знаєте, я завжди обов'язково привозив з собою такі доволі хороші запаси сала, але через ковід я вже 2 роки не був вдома, от, і ці запаси, на жаль, вже давно закінчилися. Значить, треба це буде швидше виправляти, приїжджаєш, ми тобі грузимо сальце, і потім в ефірі будемо на наступний такий святковий день сала їсти ми тут, а ти там. І будемо розуміти, у кого смачніше, чи в Україні, чи за кордоном. Ви собі навіть не уявляєте, як мені хочеться цього. Ой, Саш, ти знаєш, чудово розуміємо, ми просто тільки що в студії сиділи, скуштували найсмачніше, напевно, українське сало. Боже, Саш, вибач, не хотів. Так, Саш, давай перейдемо до актуальних новин з Китаю. І голова КНР Сі Цзіньпін цього тижня відвідав провінцію Хебей. Саш, розкажи, будь ласка, докладніше, з приводу чого відвідував і які подробиці? Ну, я хочу сказати, що це за провінція, чому вона взагалі важлива. Справа в тому, що вона межує із столицею Китаю, з Пекіном, і також з іншим містом центрального підпорядкування Тяньцзіном. Це, зрозуміло, дуже важливі міста Китаю. І взагалі ось ці 3 адміністративні одиниці дуже пов'язані між собою. Пекін, Тяньцзін і провінція Хебей. І навіть з 2014 року в Китаї запровадили таку програму скоординованого розвитку цих регіонів, тобто спільного розвитку. Також вона має дуже важливе значення для екології китайської столиці. Наприклад, у 2013 році, щодо того, як Китай взявся серйозно за екологію, за боротьбу із забрудненням повітря, у провінції Хебей було 7 міст із сильним забрудненням повітря, які входили в десятку найбільш забруднених міст Китаю. І всі вони розташовувалися дуже близько до Пекіна. Тому боротьба із забрудненням повітря у Пекіні, вона була дуже пов'язана із боротьбою з забрудненням повітря у цій провінції Хебей. І з того часу запровадили низку програм для того, щоб покращувати якість повітря в цій провінції. І цього разу Сі Цзіньпін якраз він відвідував об'єкти, які якраз пов'язані з цією програмою. Наприклад, він відвідував лісове господарство Сайханьба. Це таке унікальне господарство. Воно у 2017 році навіть отримало найвищу премію ООН у сфері екології, у сфері захисту екології, яка називається «Чемпіони землі». Справа в тому, що ще буквально в 60-х роках минулого століття на території, де зараз міститься це лісове господарство, там була пустка. А зараз це 750 квадратних кілометрів суцільного лісу. І ось таке прагнення до розбудови екологічної цивілізації в Китаї навіть назвали духом Сайханьба. І зараз Сі Цзіньпін, коли перебував в цьому лісовому господарстві, закликав розвивати цей дух і продовжувати бути таким прикладом будівництва екологічної цивілізації і такого екологічно чистого розвитку. Клас. Слухай, ну ми сподіваємося, що все буде і далі вдаватися добре, і ми зможемо потім наслідувати певному прикладу. А далі ми б хотіли поговорити про те, що цього тижня у нас взагалі свято за святом. Відсвяткували День прапора, потім День Незалежності України, сьогодні День сала. І знаємо, що в Пекіні навіть з нагоди нашого свята влаштували виставку картин. Розкажи, що це за картини і взагалі чим вони такі особливі? Ну, це цей захід. Його взагалі організувало посольство України в КНР. Одна картина галерея, називається You Gallery, вона діє в Пекіні, це українська галерея, а також Китайська асоціація з розвитку культури та мистецтва. І це був захід, він спеціально був приурочений до Дня Незалежності України, а також до 10-річчя заснування відносин стратегічного партнерства між Україною та Китаєм. Це виставка картин українського художника Миколи Попова. Ця колекція зберігається в галереї, про яку я сказав, галереї You Gallery. І ось, як мені в цій галереї розповіли, вони дуже довго збирали цю колекцію, вони збирали її десь 3 роки, і ще 2 роки готувалися, щоб її показати. І все через коронавірус не виходило. І зараз якраз настав ідеальний час. День Незалежності, і вирішили
якраз відкрити цю виставку. Взагалі, я хочу сказати, що зараз в ці коронавірусні часи взагалі організувати будь-який масовий захід – це вже велике досягнення. І дуже добре, що організували, адже дуже багато різних вимог, як мені розповіли, наприклад, для того, щоб організувати цей захід, потрібно було гарантувати, що буде максимальна кількість відвідувачів всього 35 людей. Тобто, наприклад, є ще ось такі обмеження. Але все вдалося зробити. Люди прийшли, подивилися на картини. І я хочу сказати, що я там особисто був. І як кореспондент, і взагалі як громадянин України. Тобто поєднав корисне з приємним. Дуже радий був зустрітися також з іншими українцями, адже зараз не так багато нагод для цього. Був дуже душевний захід. Я вже мовчу про те, що, до речі, там вдалося скуштувати українського сала. Ну, нарешті, Саш. Мрії здійснюються. Чекали цієї новини, щоб ти доєднався також до Дня сала. Так. Ну, це прекрасно. Просто подія тижня. Так. О, я тебе, як теж любитель сала, просто чудово розумію. Саш, хочеться також перейти до Пекіну і до торгово-розважального комплексу Universal Bean Resort, який хочуть ввести в експлуатацію. І, до речі, мешканці дуже тому радіють. Саш, що це буде за торгівельно-розважальний комплекс такий? Я скажу, що зараз дуже багато розмов про це, багато знайомих, друзів це обговорюють, дуже всі на це чекають. По-перше, знову ж таки, через ковід можливості для подорожі, вони все ж таки обмежені. Хоча ми знаємо, що в Китаї подорожують, але все одно десь за кордон, наприклад, полетіти не так же й легко. Можливо, але не так же й легко. А подібних комплексів у Китаї немає. Це буде перший комплекс Universal у Китаї, він взагалі буде третій в Азії і п'ятий всього-навсього у світі. Тобто це таке досить унікальне місце, і всі хочуть побачити, що це буде. Кажуть, що це буде комплекс площею 4 квадратні кілометри. В його відкриття інвестували 50 мільярдів доларів. Ого. От, і очікується, що він на рік буде залучати десь 15-20 мільйонів людей і буде приносити прибуток десь 25-30 мільйонів юанів. Тобто розповідають, що власники Universal вирішили відкрити саме в Пекіні, тому що тут є можливості отримати такий хороший прибуток від цих інвестицій. І дійсно, цей ажіотаж, я думаю, якраз виправдовує ці очікування. Дуже справді цікаво, навіть самі назви цих тематичних зон, які називаються там «Світ Гаррі Поттера», «Трансформери», «Парк юрського періоду». Це все дуже цікаво, це, до речі, все, що любить мій син, і я, також і я, дуже чекаємо на те, щоб цей парк відкрився і можна було туди сходити. Єдине, що з 1 вересня його відкривають, але лише для пробної експлуатації, тобто не можна купити буде квитки, можна прийти лише за запрошенням. І тоді власники цього комплексу, вони зберуть там певну інформацію, відгуки клієнтів і розроблять уже систему правил такого протиепідемічного відвідування цього парку, тобто щоб все було безпечно, щоб гарантувати, що ніхто там не захворіє коронавірусом і все буде добре. Тому сподіваюся отримати запрошення. Якщо не вдасться отримати запрошення, то вже тоді будемо чекати на офіційне відкриття цього комплексу. Угу. Клас. Олександре, дякуємо тобі за те, що ти завжди з нами, кожної п'ятниці, знаєш, це як свято. І ти там сказав, що буде маленький світ тих, а все ж таки це більше для твого сина, а я хочу, щоб найближчим часом у тебе там був свій маленький світ сала українського, свій маленький куточок України, щоб тобі було не так сумно, і щоб ми приїжджали до тебе, а не ти до нас. Так. Супер, буду чекати на вас нетерпіння. Так. Разом з салом. Поїздку в Китай ми вже спланували, Саша. Я тобі бажаю, щоб запрошення у тебе, щоб ти отримав запрошення до цього Universal парку, тому що я тебе прямо тут зараз дуже добре розумію. Там перші, знаєш, як кажуть, перші роки, 40 років дитинства чоловіка, вони найскладніші. Тому я очікуємо сюжету від тебе з Universal парку. Обов'язково, відразу поділюся враженнями. Вітаю!
вітаю. Мене звати Ангеліна Таран, а це ютуб-канал «Правда тут». І ми раді, що ви завжди разом з нами. Готуємо для вас цікавий контент і залишаємо його на цій платформі. Обов'язково підписуємося на ютуб-канал. Мене звати Макс Сербін. Ставимо вподобайки і пишемо приємні коментарі, адже для вас стараємось.